Школярі, озброївшись спеціальними олівцями для малювання на центральній площі міста, створюють картини на асфальті. Тематика від Київської Русі до наших днів. І все це у рамках конкурсу малюнку, приуроченого до Дня слов'янської писемності і культури 24 травня. Цього дня вшановують пам'ять перших вчителів слов'янських народів Кирила та Мефодія. Організаторами конкурсу виступили відділ освіти, представники громадськості та Центр дитячої та юнацької творчості. По теме «От Киевской Руси к независимой Украине», в которой дети как раз и отобразят вот свое видение вот этого длинного пути Украины к своей независимости. Безусловно, больше акцент будет делаться и на, скажем так, письменность славянскую, потому что огромное количество народов живет и по сей день благодаря тому алфавиту, который создали Кирилл и Мефодий. На сегодняшний день сложная тема. Мефодия Кирилла, Киевской Руси, вообще понимание независимости, она сложная для старшего поколения. А для детей, когда они как губка все втягивают, для них это очень просто. У конкурсі взяли участь 12 навчальних закладів міста. Серед них і діти 17-ї школи. Учениця 5-го класу Катерина займається у художній школі. Завдання конкурсу їй подобається. У нас будет рисунок, у нас будет тут будет современный солдат, а там будет князь Владимир Олегович. Тут будут современные города, а там будут соломенные города. Это означает, что мы не стыдимся своих предков. Там будет молодая пара, которая будет стоять и жениться, а князь Владимир Олегович будет их защищать. Калину, алфавіт, герб, церкви, українські князі та рідні пейзажі найчастіше можна було побачити у малюнках дітей. Учні першої школи разом думали, що малювати, і вирішили, обов'язково мають бути собор та архангел Михайло. Прийшли до висновку, що нарисуємо ми тут, і щоб в картині відразилася і настояща, сучасна Україна, і прошлое. Ми рисуємо тут і собор, і архангел Михайло, защитник всього доброго від зла. Оцінювали роботи школярів, художники та представники громадськості. Отже, перше місце завоювали учні першої школи. Всі учасники отримали грамоти за участь. А містяни отримали нагоду ось так просто неба милуватися дитячою творчістю.